Успішно пройшов усі етапи конкурсного відбору у бригаду «Лють» Ігор Сокальський. Далі він поїде на навчання, де вивчатиме тактику бою і проходитиме домедичну та вогневу підготовку. Цілком усвідомлюю, це є штурмова бригада, і основна задача її буде полягати в тому, це відвоювання захоплених міст, сіл, ну взагалі території. Доброволець Владислав Коваль каже, коли почалася повномасштабна війна, він був за кордоном. Там волонтерів, передавав амуніцію захисникам. Коли повернувся в Україну, вирішив приєднатися до штурмової бригади. Саме основне в кожній справі, в всякому такому – це бажання. Якщо є бажання, то воно по-любому прийде. Якщо я чую, що я можу чимось допомогти, ну то чого ні. А такі навички, ну ясно, що здобудеться, щось вже в бою. За результатами співбесіди 90% кандидатів рекомендовано до зарахування в штурмову бригаду, каже член поліцейської комісії Олексій Воронцов. Розповідає, під час відбору кандидатів комісія звертала увагу на знання законодавства, психологічну стійкість та мотивацію. Кандидати доволі позитивними характеристиками приходять. Це люди так само і колишні працівники органів правоохоронних справ, і молоді хлопці, які мають бачення перспективи свого розвитку саме в цій структурі, що є однозначно позитивним для країни. Охочі можуть подавати свої заяви до «Люті» і надалі, розповідає Олексій Воронцов. Анастасія Кисіль, Суспільне новини, Тернопіль.